Влітку на Закарпатті деякі річки більше нагадують болото. Причина – у цвітінні води. Масовий розвиток фітопланктону викликає зміну кольору води та погіршує кисневу забезпеченість. Ці процеси пожвавлюються ще й наслідок того, що до річки потрапляють миючі засоби. Адже наші співгромадяни у багатьох населених пунктах по сьогодні у річках миють автомобілі, а подекуди ще й одяг перуть. Цвітіння води проявляється в зміні забарвлення води внаслідок масового розмноження мікроскопічних водоростей. Потрапляння у водойму синтетичних миючих засобів чи фосфоромістких добрив – одна з причин цього явища. І цей процес не лише естетично непривабливий, а й досить небезпечний для деяких річкових мікроорганізмів та істот. Для любої водойми водорості – це погано, тому що вони змінюють кількість кисню у воді, це впливає на ті рибки, бо рибка до кисню дуже чутлива, і якщо там менше кисню, ніж навіть для риби є норми більш жорсткі, ніж для людини, для питної води, по деяким параметрам, в тому числі і по кисню. Це дуже погано. То, що гниє у воді, це є дуже недобре для водойм. Яскраво-зелене цвітіння є результатом розмноження синьо-зелених водоростей, які фактично є бактеріями. Проте сказати, що всі водорості є ознакою того, що річка забруднена, не можна. Навіть навпаки, це свідчення того, що природа справляється з покладеними на неї завданнями, тобто йде органічна очистка води. Але спеціалісти кажуть, що позитивно на водойму впливають бурі водорості. Насправді водорості відіграють позитивну екологічну роль і функцію воді, оскільки вони очищують водойму від різних продуктів, включаючи навіть ті нафтопродукти, які можуть нижче або вище річки скинути якісь підприємства або якісь заводи. Якщо ви бачите водорості, особливо бурі водорості, в цьому потрібно вже так само фахівець повинен розбиратися, це є плюс. Тобто це означає, що ваша річка справляється з тим рядом завдань екологічних небезпек, яка на даний момент її оточує. Але це не є критична якась картина. Але це не означає, що річку не треба періодично чистити. Річки треба чистити, оскільки ми знаходимося досить часто у паводкових ситуаціях. Цими відповідні служби займаються – чищення самих русел річок. Зі слів спеціалістів, екологи проводять планові перевірки вмісту шкідливих організмів у водоймах. Проте зізнаються, що через низькі заробітні плати штат скорочується, а тому часто не встигають перевірити все.